Вітаю, мої любі підписники! Ви на каналі «Твій момент». Сьогодні хочу разом з вами приготувати німецьку випічку, що називається «Штолен». Ця випічка ароматна, відрізняється своєю оригінальністю та смаком, так як її особливість в тому, що горішки та сухофрукти настоюються на ромі. Починаємо готувати. Перш за все нам потрібно сухофрукти, горішки. Я беру суміш горіхово-фруктова, є тут 125 грамів у пачечці. І візьму ще фініки, 75 грамів, тобто разом буде 200 грамів сухофруктів і горішків. Це все я придбала в АТБ. Висипаємо у мисочку глибоку. Ось можна розглянути, що тут є. Є родзинки ось такі довгі. Клюква є. Кешю горішки. Є мигдаль горіх. Ось лісовий горіх або ліщина. Суміш дійсно достойна. Та, як написано на пачечці, 125 грамів, тут немає 125, тут всього 122 грами. Мабуть, вони важать вже з пакетиком. Я додам фініки, але з фініків кісточку потрібно забрати. І зараз потрібно фініки покришити. І оцю усю суміш потрібно залити коньяком. У мене ось такий. Рому налила сюди 100 грамів і залишаю настоятись. Мінімум на 2 годинки, а краще на ніч. Я залишаю на ніч. У чашу міксера розбила одне яйце. Додаю 80 грамів цукру. Додаю ванільний цукор, пів пачечки, тобто 5 грамів. Або можете додати ванілін, 1 грам. Додаю сіль, 1/3 чайної ложечки. Додаю корицю, 1/2 чайної ложечки. Наливаю 100 грамів теплого молока. Та швиденько перемішую все разом. Додаю сюди дріжджі, живі, активні, 20 грамів. Якщо ви використовуєте сухі дріжджі, додайте 10 грамів. І усе добре разом перемішуємо, щоб дріжджі повністю розчинилися. Далі натру сюди цедру 1 лимона та 1 апельсину. Натираю лимон ось на такій дрібній тертушечці. Цедр лимона на 2 грами. Цедру апельсину теж натерла на 2 грами. Просіяла сюди 250 грамів борошна. Та ставлю збиватися тісто місом. Розтопили масло вершкове, щоб воно було ось таким, яке. І потрібно його додати до тіста. Продовжуємо збивати. Вершкового масла тут 75 грамів. Сухофрукти та горішки простояли ніч. Ром, який залишився, потрібно злити. І додаю їх у тісто. Продовжую збивати. Тістоміс вимісив тісто. Ви бачите, яке воно рідке. Чим рідше тісто, тим краще. Штолен тоді буде більш м'який.
тим більше, що йому потрібен буде час, щоб пропитатися всіми цими ароматами, так як його готують десь за 2-3 тижні до Різдва. Зараз тісто я накрию харчовою плівочкою, рушничком і поставлю у тепле місце підходити десь на 1,5 години. Дивіться, як чудово підійшло тісто. Аромат дуже приємний. На деко розіслала пергамент і на нього потрібно викласти тісто. Та формуємо штолен. Духову шафу нагріваю до 180 градусів і відправляю туди штолен випікатися. Пройшло 50 хвилинок, штолен готовий. Бачите, який він гарний, рум'яний. Готовність перевіряйте дерев'яною шпажкою. Якщо вона суха, випічка готова. Зараз потрібно штолен натерти, поки він ще гарячий, вершковим маслом. Взагалі, якщо ви збираєтеся, щоб він зберігався 2-3 тижні до Різдва, то вершкове масло потрібно, щоб було топлене. Бо якщо звичайним змажете, скоріш за все, штолен буде гірчити. Тому змащуйте краще топленим вершковим маслом. Я збираюся куштувати штолен вже сьогодні, тому змащую не топленим, а звичайним вершковим маслом. Змащуємо зверху і знизу змащу. Вистачить 30 грамів вершкового масла. Щоб довше зберігався, штолен загортують у пергамент, перев'язують мотузочкою і зберігають у холодильній камері. Тепер штолен рясно посипаємо цукровою пудрою. Цукровою пудрою потрібно притрусити як зверху, так і знизу. Аромат такий, що хочеться скуштувати швидше. Як смачно. Шкуриночка хрумка, а всередині відчуваються всі спеції, які між собою переплітаються. Цитрусові нотки. Ніжне, вологе тісто. Це дуже смачно. Особливо, якщо зі склянкою молочка або з кавою, чаєм. Супер. Обов'язково приготуйте штолен. Дуже смачна різдвяна випічка. Готуйте на здоров'я.
Смачного!